Я не можу це все кинути. Тому я кинув Австралію. Мені казали, що дурний, яка спаржа. Хто її буде їсти, цю спаржу? Ніхто не знає, що вона таке взагалі. Ми все перепробували. Тільки ананасів ще не було. Там я був в Копенгагені на Новий рік. Пішов на базар. Весь базар завалений якоюсь капустою, листям оцим зеленим. Думаю, що це таке? Новий рік у них капуста якась. Що воно таке, ніхто не знає. Холодок лікарський срібляста. Це було ті віники, що в букети вставляли. Посадити аби що, а через 3-4 роки подивитися, що воно нішо. Ну це екстрім. Всім привіт! Куркуль сьогодні знаходиться у місті Черкаси. На господарстві, де чи не новатором в Україні, є фермер, який вирощує кучеряву капусту або капусту кале. Вона є дуже цікавою за своїм складом і містить навіть омега-3. Якщо ви хочете дізнатися про всі тонкощі вирощування і чому вона себе нормально почуває під снігом і навіть мінус 10, то дивіться наш випуск. А поки ставте лайк, підписуйтесь на канал і гарного перегляду! Доброго дня, пане Юрію. Доброго. Спасибі вам за запрошення. Ми щиро раді бути присутніми на вашому господарстві. Ви повернулися з Австралії, продали там бізнес. Чому ви вирішили працювати в Україні? Так сталося, що 30 років свого життя я прожив за кордоном. І оце господарство, яке ви зараз бачите, його створив мій батько в 92-му році. Тобто більше 30 років тому вже. Але настав той час, коли він мені позвонив в Австралію, сказав: Юра, мені 70 років, і я уходжу на пенсію, а ти роби, що хочеш. Переді мною стало питання, це наша земля, це підприємство з історією, це підприємство родинне. Я не можу це все кинути, тому я кинув Австралію. От і все. Да. І ви продовжили справу батька? Так. Да. Батько чим на той момент займався? Це був плодорозсадник. Цей плодорозсадник займався вирощуванням саджанців, плодових дерев, яблуні, груші, вишні, сливи, персики, абрикоси та і бог зна що. Коли я приїхав, я абсолютно нічого не знав ні в сільському господарстві. Я все життя, я взагалі інженер по фаху і по освіті, інженер-механік. Ну, і коли я на все це подивився, я це все порахував і зрозумів, що воно не рентабельне. Тому що вирощування, щоб вирости саджанець, треба 2 роки. 2 роки обороту грошей, ти 2 роки вкладаєш гроші в ці саджанці, а потім не знаєш, куди їх дівати. Тому що неможливо на 2 роки наперед знати, що тобі вирощувати. У мене одних яблунь 70 сортів, я вже не кажу про все інше. Тобто сьогодні мені треба написати список, що нам закласти, щоб через 2 роки отримати саджанці, а потім половину їх спалити. Ну, тобто це дуже копітка робота, це ручний труд. І я зрозумів, що треба шукати якісь інші шляхи. Треба якось заробляти гроші. Тому що так, як воно було від весни до осені, аби хватило на зарплату, це не бізнес. Бізнес повинен мати якусь перспективу, кудись рости, іначе це не має сенсу. Ви пробували малину, смородину? Ми все перепробували, тільки ананасів ще не було. Яка доля цих спроб? Ягідний, це дуже важко. Дуже важко. Я як це все спомню, це жах. Ми з 5 ранку збираємо цю малину, потім ми думаємо, куди її дівати. Якщо ти її до вечора не продав, вона потекла. Це жах. Я збираю тут 1,5 тонни малини, ми вивозимо на ринок, там драка, тому що там бабки зі своїми банками. Вони ж, я питаю, по чому малина? По 30, моя по 15. І поки я не продам 1,5 тонни малини, ви не продасте нічого. І там, ну, ви можете собі уявити. Такий собі бізнес. Ні, це не бізнес. Це жах. Поки ми це все пробували, я вирішив зайнятися спаржею. Спаржа була абсолютно нова для України. Але оскільки я за кордоном прожив досить довго, то я вирішив, що якщо весь світ її їсть, то чого у нас не будуть їсти? Це було в 2013 році, так?
Щоб ви розуміли, в 13-му році у нас її садити взагалі не можна було. Тому що у нас спаржі не було в реєстрі рослин, дозволених до вирощування в Україні. В реєстрі був один єдиний сорт, який називався «Холодок лікарський срібляста». Що воно таке, ніхто не знає. «Холодок лікарський срібляста» – це, ну, це було ті віники, що в букети вставляли, знаєте, букети з квітами. І ото, оце було воно. І коли ми цим зайнялися, мені казали, що дурний, яка спаржа. Хто її буде їсти, цю спаржу? Ніхто не знає, що воно таке взагалі. Будуть. А з чого ви починали? Як починали? Це був якийсь досвід? Починали ми з того, що купили насіння в Америці. Прийшло це насіння і два місяці розтамажували і відправили назад. От з цього ми і почали. А потім ми вирішили, що нас так просто не зламаєш, ми її так і все одно завезли і посадили. Тобто ви спочатку почали з насіння, да, не з розсади? А ну де розсаду? Якщо ми насіння не можемо завести, то розсаду тим більше. І якщо насіння 10 кілограм, можна, це отака от коробочка, можна відправити назад і Бог з ним. А ви від собі фуру розсади відправили назад. Це що? Інших варіантів не було. Для спаржі потрібно зрошення? Ні, обов'язково. Ні. Це залежить від умов, де ви вирощуєте. У спаржі дуже велике коріння, до 1.5 метра в землю запросто. І якщо у мене тут ґрунтові води дуже високі, то не треба їй ніякого зрошення. Тобто у вас сприятлива зона для вирощування? Це залежить від рівня ґрунтових вод і все. Ви якось вивчали ці моменти? А як же, ми тут 30 років на цій землі, і перед тим, ніж щось садити, треба, в чому ще, проблем було багато, тому ніхто не знає, що за культура, ніхто не знає агротехніки, ніхто не знає, які сорти нам підходять, а які не підходять. Тому ми перші 7 років витратили на те, щоб взагалі зрозуміти цю культуру, зрозуміти, що в нас росте, що в нас не росте, що нам більше підходить. У мене тут було 14 сортів спаржі з усього світу. 3 сорти з Китаю, з Нової Зеландії, всі практично кращі сорти з Голландії, 5 сортів з Америки. Я все це тут і все я досліджував культуру. Для мене не було головним набити кармани грошима. Чому? Тому що культура багаторічна, 20 років на одному місці. Ви не можете просто посадити аби що. Це дуже затратно, дуже дорого. І посадити аби що, а через 3-4 роки подивитися, що воно нішо, ну це екстрім. Тобто у вас було 7 років експериментів, да, і вивчення. І які напрацювання у вас в цьому сенсі? Тепер ми знаємо, що садити, як садити і навіщо. Поділіться. Я не можу. Це 7 років мого досвіду, ага, і мого життя, які я просто так, ну не просто так, але це праця і гроші. Великі гроші. До речі, які затрати на гектар? Ви як будете садити? В які міжряддя? Яка густота посадки? Це залежить від сорту. Ви можете посадити 2 рослини на метр, а можете посадити 5. Це будуть затрати різні. Залежить від якої технікою ви будете це обробляти. Ви будете робити міжряддя. Ви можете зробити 1.5 метра, можете зробити 2, можете зробити 2.5. Тобто у вас густота посадки на гектар може коливатися від 5 тисяч рослин до 20 тисяч. Відповідно, затрати абсолютно різні. То тоді яка прибутковість? От те, до чого ви прийшли своїми експериментами? А прибутковість спаржі велика, тому що на сьогоднішній день це найдорогий овоч. Дорожче спаржі нема нічого. Тільки капусти калі. Яка у вас теж є. Да. Тому рентабельність незрівнянна з помідорами, там, гірками. А якщо в цифрах? Ну, припустимо, якщо фермер саджає кукурудзу, там, я не знаю, чи займається якимись овочами, картоплею, щоб він зрозумів. Навіть не рівняйте, не то, що з картоплею, навіть з суницею не рівняйте. Це на порядок вище. Приблизно цифри якісь. Опять-таки, приблизних цифр нема. Це залежить від того, яка у вас урожайність з гектара. А урожайність з гектара залежить від того, скільки ви посадили рослин на гектарі. Ну як ви будете рахувати? Ви можете отримати 2 тонни з гектара, а можете отримати 8. Поляки отримують 8. Ми отримуємо 5. В 13-му році ви говорили, що з 60 гектарів ви плануєте 200 тонн на рік. З 60 гектарів? Да. Да. Виправдались ваші очікування. Да, тобто тільки у нас немає 60 гектарів. Щоб ви розуміли, по нашим
досвіду по-нашому, вам треба 4 людини на гектар, щоб її збирати, обробляти, пакувати, фасувати і відправляти. Тобто на 50 гектарів вам треба 200 людей, які будуть працювати. Де ви їх візьмете? Автоматизувати цей процес неможливо. Це те ж саме, що гриби. Ви можете автоматувати в лісі збір грибів? Ні. Навіть гірше, тому що гриби ви можете збирати які завгодно, а спаржу ви повинні збирати та, яка 23 см висотою, довжиною. От вона вилізла, 23 см, ви її зрізали. Та, що менша, завтра доросте. Вона росте до 5 см в день. Якщо вона стане більша, вона переросте, загрубіє і стане дерев'яною. Тобто ви її викинете. Ви повинні з лінієчкою ходити по полю і вирізати кожну спражину руками. Люди, звісно, не ходять з лінієчкою, тому що вони вже у них глаз з лазерним прицілом. Це ж таке собі аграрне мистецтво. Прицілом вони зразу бачать оця. Яка у вас загальна площа під спаржею? 20 гектарів. Але ось розсади ще на 10. Весною ще додається. Ви людей навчали, ті, які у вас працюють? Ні, у нас є костяк, колектив. Тобто 10 людей, які аси. Всі остальні пришельці. Прийшли. Це теж накладає певні незручності в роботі, і це важко, сложно. Але якщо в тебе є костяк, бригада, яка знає, яка з року в рік це робить, вона навчить інших. А ринки збуту? Вони у вас лише в Україні, чи, може, співпрацюєте десь на експорт? Якби в мене було спаржі в 10 разів більше, я б її легко продав в Україні. У мене попит набагато перевищує наші спроможності. Навіть так? Так. Да. Хто ваші клієнти? Всі мережі, практично. Торгові маєте? Торгові, так. Да. Але ми не можемо їх забезпечити. Ми одну, по факту, не можемо забезпечити. Коли ми вийшли на АТБ, це вообще жах. Вони з'їдають все і прямо на полі. Так що зі збутом питань нема. Єдине, що у нас просто не вистачає товару, тому що в спаржі вона багаторічна, але краще, щоб ви її кожен рік досаджували. Тобто кожен рік там 2, 3, 5 гектарів ви підсаджуєте. Та, що вже застаріла, ви її потім вбираєте, але ви не втрачаєте об'єм виробництва. Того, що спаржа, яка вже з 13-го року, її треба вже викорчовувати, і на її місце повинна приходити більш молода. Але сталося так, щоб то був ковід, потім війна, і ми нічого не садили. Ми 4 роки нічого не підсаджували. Тому у нас зараз пішов спад виробництва, а нового нема. Тому ми в тому році посадили 4 гектари, і в цьому році плануємо ще 10. Щоб надолужити те, що ми втратили. Тобто війна наклала такий... І ковід, і війна. Я ж кажу, це люди. Люди, у нас ковід. Нічого не їздить. Автобуси не їздять. Взагалі нічого не їздить. Людям сюди не добратися ніяк. Хто, як, це жах. Але ви вже так вивчили цю культуру, то ви можете вже якісь освітні послуги надавати фермерам в Україні. Навчати, як вирощувати спаржу. Та я думаю, що люди вже понавчалися самі. Вже тут кругом одна спаржа, скрізь кругом. Я куди не їду, щось садять. Є у мене, наприклад, в Києві людина, яка займається постачанням на ресторани. Я постачаю йому. А він собі возить по ресторанам не тільки мою капусту, а й всяку там зелень, там оце таке. Тобто у нього це частина асортименту. Це його бізнес. Сюди поступає з поля спаржа. Тут вона обрізається, миється, складається в ящики, поступає в цей холодильник. Потім з цього холодильника вона виїжджає, тут розважується в пучки. Ви тут на комп'ютері можете задати вагу пучка, який вам треба. Чому так? Тому що різні сеті, навіть сеті, хочуть. Один хоче 250 грам, той хоче 350 грам, той хоче 450 грам. І руками все це розважувати на вісах.
Обладнання, коли ви це все запускали, ви закуповували своїм коштом? Чи користуєтесь якимось кредитами, може, якісь грантові? Саме перше, це ми купили лінію по обрізанню спаржі, і нам американський фонд Western Niss Enterprises надав кредит, пільговий кредит. На той час це було десь під 8% на закупівлю цієї лінії. Це було перше. Да. А потім ми вже все купували за свої гроші. А капуста калі? Капуста калі. 4 роки, так, да, ви її сам? 4 роки, в 2020 чи 19-му. Я був в Копенгагені на Новий рік. Пішов на базар. Весь базар завалений якоюсь капустою, листям оцим зеленим. Думаю, що це таке? Новий рік у них капуста якась. Я питав, кажуть, це калє, ви що, не знаєте, що таке калє? Я не знаю. Ну, я вивчив питання, з'ясувалося, що це суперфуд. Це, ну, просто нема рівних, опять же таки. Навіть так. І головне, насправді, для мене було знайти культуру, яка забезпечить роботу моїх людей. Тому що спаржа – це сезон, 3 місяці. А що їм потім робити? Я ж не можу їм сказати, все, до свидання, на наступний рік приходьте. Ні, якщо це люди, ти повинен їх триматися. Тому я їм знайшов цю капусту, а капусту можна займатися, ні, займайтеся скільки завгодно. І все. Як вона адаптується до вирощування в наших умовах? Якісь особливості? Це взагалі унікальна культура. В неї, ну, я вже не буду розказувати про поживні якості, ви це все знайдете в інтернеті скільки завгодно. А що касається агротехніки, то вона теж унікальна. Унікальна вона тим, що у кожної культури є період, коли ви збираєте врожай. У капусти, у цієї, ви його можете збирати коли завгодно. Ви, якби отут по коліно було снігу, ви просто берете дуйку, здуваєте з неї сніг і збираєте. Тобто півроку ви збираєте врожай. У неї період вегетації 120 днів, 3 місяці. Якщо ви її, наприклад, посадили в квітні, травні, червні, так, щоб рознести, частину в квітні, частину в травні, частину в червні, так, щоб вона дозрівала, не вся зразу. Врожай збирати, то, опять-таки, в залежності від погоди, ви будете до Нового року і після Нового року. Це по-перше. По-друге, якщо всі культури абсолютно вони дозріли, їх треба зібрати і їх треба десь зберігати. Це зберігати не треба. Тобі треба, ти пішов, зібрав, скільки тобі треба, запакував і відправив. Тобто воно нормально себе почуває? Абсолютно, так, мінус 10 для неї це ніщо. Мені не треба зберігання, там, думати, куди його дівати, я взагалі нічого не думаю. Мені прийшло замовлення, я кажу, дівчата, наріжте, підіть, там, 2000 пакетів капусти. Вони пішли, нарізали, склали, відправили. Унікально. Унікально. Оце капуста. Калі. Вона ж кейл, вона ж грюнколь, вона ж браунколь. Це капуста кучерява. Тільки що зрізана, ви бачите, вона ще в снігу. Ви її берете і їсте. В чому прелість капусти? В тому, що це свіжа зелень в січні. Що ви можете купити зараз з свіжої зелені? Салат. Що ви можете зробити з салату? Салат. З капусти ви можете зробити все, що завгодно. Ви можете тушити, варити, жарити, можете зробити смузі, можете зробити що завгодно. Можете зробити суп, борщ, вареники, все. Унікальний продукт. Унікальний. Про поживні якості я вже не говорю. Це кладість, це капуста заміщує в собі рибу, м'ясо і молоко одночасно. Чому? Тому що в ній заліза більше, ніж в яловичині. Тому що в ній кальцію більше, ніж в молоці. Тому що це єдиний овоч, який має в складі омега-3 жирні кислоти. По своєму досвіду, наприклад, я роблю вранці омлет. Нарізав капусту, залив яйцем, з'їв, і я не хочу їсти до вечора, тому що я отримав все, що мені треба. Все, що моєму організму потрібно, я отримав, я ситий. А люди, там, вегетаріанці, які взагалі не їдять ні м'яса, ні молоко, то для них це золото. У світі хтось її їсть,
А хтось використовує як декоративну культуру, бо вона дуже красива. Це отакі шари, воно такими шарами росте, вона зелена, вона вічно зелена практично. І не боїться морозів? Ні. А витрати покривають? А які витрати? Посіяли ви насіння в ячейки, виростили розсаду, розсаду розсадили на постійне місце і все. Ну, це не все, звісно. У неї є багато плюсів, але є один великий, громадний, гігантський отакий мінус. Всі хочуть її їсти. Починаючи від козявок, блошек, тріпсів, моллі, білокрилок і заканчуючи зайцями, оленями, кабанами і чорночим. Тобто її дуже важко виростити і ще важче зберегти, тому що її з'їдять. Якесь хімічне навантаження ми давати не можемо, тому що це свіжий продукт. Тобто ми хімію використовуємо десь перший місяць-півтора, потім переходимо на біопрепарати, а потім взагалі нічого не використовуємо, тому що ну, це не можна таке робити. А добре вона якихось потребує особливих чи ні? А ми її кожен раз садимо на іншому місці, тому земля у нас досить поживна. Якщо вносити добриво, то, звісно, краще. Ми якось робили експерименти, клали каплю, в каплю давали добриво, то результат був. У вас тут ще хтось займається цією капустою чи ні? Чи ви єдине господарство? В Україні? В Україні, якщо ви в курсі. Я не знаю таких. Ви, мабуть, одні, так? Є якийсь дід в Київській області? Ну, що це город. Він там щось вирощує, на базар щось привозить на Володимирський ринок. А як ви думаєте, чому люди не люблять експериментувати? Ви знаєте, люди взагалі, от ви приходите в супермаркет, щоб там не лежало, ви завжди берете одне і те, що ви звикли їсти. До того, що звик. Тому змінити культуру споживання і привити людині якісь нові смаки вкрай важко. Це потребує дуже багато часу. Роз'яснень всяких там щось, реклами, маркетингу дикого. Ну і вона, мабуть, дороговартісна. Це її продають дороговартісно. А собівартість її... Ну, тобто, якщо було б достатня конкуренція і вирощування, то не була б вона, мабуть, такою дороговартісною. Це відносно все. Що таке дороговартісна? Це скільки? Я не знаю, скільки вона коштує в супермаркеті, припустимо. Не бачила. У нас точно такої немає. Гривень 70-75. Ми її фасуємо в пакети по 400 грам. От 400 грам – це такий букет листя. От, в супермаркеті ми продаємо, там по одній ціні, а в супермаркеті десь 70-80 гривень пакет. Оцей.